Черговий транспортний колапс на кордоні, цього разу скупчення фур. Великогабаритний транспорт з усієї країни рушив до Європи через українсько-словацький кордон. Далекобійники звинувачують митників у непрофесійній роботі, а ті переконують, що працюють у звичному режимі. У ситуації розбиралася Мар'яна Мартин. Далекобійник Іван прибув до Ужгорода зі Львова ще у четвер. До пункту призначення – Словацького Пряшева. Йому залишилось проїхати якихось 100 кілометрів. Однак чоловік і приблизно не може сказати, коли буде на місці. А везу металоконструкції. От мені їхати тут до Словака 2 години, до Вигрузки, а я стою 5,5 суток. 5,5 сюди і 4 назад. І маєте. По 4-5 днів у черзі інші вантажівки. Шофери змушені ночувати у своїх автівках. Тут же і харчуються. Думаєте, що доведеться аж до п'ятого? Звісно, так. Як наші таможники не працюють нічого. Поки чай поп'ють, поки кофе поп'ють. Полудники, обіди і все, і зміна закінчилася. То ви бачите, так добре затарилися. Теж ж їсти треба щось. Тут живемо тут. Черги на пункті пропуску розтяглися більше ніж на 6 кілометрів. Тут кілька сотень фур. Митники, прикордонники зі свого боку наголошують, йдеться не про черги, а про скупчення вантажівок. І така ситуація склалася не через добру чи погану роботу стражів кордону. Пункт пропуску працює у штатному режимі, ніяких ускладнень або оформлень не спостерігаємо. Багато охочих потрапити до Європи саме через Україну-Словацький кордон, оскільки квоти, виділені Україні на в'їзд до Польщі, вичерпано. Рушили через Словаччину і далекобійники з Росії, Білорусі та Туреччини, бо відповідні квоти витратили і ці країни. Тут ні туалету, ні умивальника, нічого немає. Я вперше їду сюди, бо зараз немає дозволів їхати через Угорщину. Щойно дозволи з'являться, буду їздити як завжди. В Укртрансбезпеці Закарпаття кажуть, ситуацію до кінця року навряд чи вдасться вирішити. Є домовленість, яка кількість дозволів додається, видається, змінюється країна. Тобто вже було видали цю кількість, після цього була ще додатково надана кількість, і всі ці дозволи вже використані. І до кінця року їх вже не буде? Ну, це залежить від того, чи буде засідання міжурядової змішаної комісії. Тож, якщо додаткових квот не буде, водіям, вочевидь, доведеться запастися терпінням. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.